Ласка 290. Сегодня rozpoczynają nowy formacyjny, katechetyczny, szkolny, tak samo rol. Czas jest mi ważny i potrzebny, czas tego wzrastania, после letniego odpoczynku, począć z nowymi siłami, z nowej energii, poznawać, odkrywać присутність Pana Boga w naszym życiu. I to dotyczy nie tylko dzieci, młodzi, ale tak naprawdę każdy z nas, same jak dorosłe, my mamy niestąpnie rozwijać się, mamy niestąpnie uzrastać w wierze. Nie możemy zatrzymać się na tym miejscu. Тому хочем не только сегодня за детей, молодь молиться, ale i za wszystkich nas, za wszystkich самых dorosłych. I ten czas był czasem tego naszego wzrastania, upoznania Boga. Ale w особливий sposób, конечно, хочу просить вас сегодня, не только сегодня, ale в ближайшем czasie, оглянуть своей молитвой в особливий sposób детей, молодь, ale tak samo tych, kto będzie zajmować formacją, wychowaniem ich, i nastavniki, katechety, i różne szefy, różnych grupach, tak jak prawdy Duch Święty natchniał, uzmacniał, wiał. Jak powiedzieli, czas był czasem wielmi. No, jak było udzielniczyć wodną, сегодняшней этой Eucharystii, сегодняшней mszy,
stanie w prawdzie przed Bogiem i prosimy za wszystkie nasze grzechy. Spowiadajcie. Богу всемогутному, и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Niechaj zmiłuje nad nami Богу Всемогутный, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вічного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вишнях Богу, а на землі супокой людям доброй волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, владарю небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иису Христе, Пане Боже, ранку Божий, Сыне Отца, який вяриш на себе грехи и свету, змилуйся над нами. Який вяриш на себе грехи и свету, прими моление наше, який сердечко ворочается, змилуйся над нами. Бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищейший, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Отця. Amen. Dzisiaj pierwsza niedziela miesiąca, zawsze był sposób, począł malić intencje żywołużące naszej parafii, świętej Juszu, i dobre te intencje odprawiają, młodych życie Bożym błogosławieni, na pewne łaski, dla świętego żywołużące, a tak samo dla jej bliskich i rodnych. Молимся, Всемогутный Боже, вершиню всякой досконалости, наполни наше сердце любовью до Тебе, и да поможи нам возрастать у побожности, подтримай ласкаво заховай у нас еще доброе, Распада наша Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владалец в едности Духа Святого, Бог прозусе веки вечные. Amen.
Читання книги мудрості Сіраха. Дитя, ради своей справы покоры, и буде любить тебе человек полугодный. Чем больше ты великий, тем больше покорным становися. И тады знойдешь ласку в очах Пана. Бо великая могутность Пана, и праз покорных прославляется он. Няма легку на нядолю Ганарискага, бо пароста зла пустил им корони. Серце разумного разважае над прыповестью, а миг увеличивая вуха. Гэта жадание мудреца. Гэта Слово Божие. Дякую Пану Богу. Боже, ти приготував нову Богу. Боже, ти приготував нову. А справедливые нехай узрадуются и узвеселятся перед Богом, и триумфують у радости. Спявайте Богу, славьте имя Его, радуйтеся перед Его обличьем. Боже, ти приготував нову Бога. Бог рихтує дом для самотних. Давав дому. Щодрий дощ спосилав ти, Божа, подмацавав свою знемоглую спадщину. Твои створенья там жили, у добрині своей ты допомагав убогому, Божа. Боже, ти подрихтував дому. Вы приступили до горы Сион и до города Бога Живого. Читание послания до Габрею. Браты, вы не приступились ни до гомоцального, ни до распаленного огнем, ни до змроку, темри и бури, ни до гулу трубы и такого голосу слова, что тыя, хто яго пачуў, просили больше не звертаться до их непосредственно. Вы ж приступилися до горы Сион и до города Бога Живого, до небесного Иерусалима, до безличи анёлов, до святочного сходу, до костела першородных, записанных у небесах, и до Бога, судді усіх, до духов праведных, якія досягнули досконалости, до Езуса, посредника нового заповету. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя,
пришел в субботу до дома одного из кіраўнікоў фарисейских съесть хлеба, яны сачылі за ім. Заўважыўшы, што запрашоныя выбіралі першае месца, расказаў ім прыпавесць. Калі нехта пакліча цябе на веселье, не сядай на першае месца, каб не аказалася, што нехта з пакліканых ім больш ганаровы за цябе. І каб той, хто запрасіў і яго, і цябе, не падышоў і не сказаў табе: «Саступі яму месца». І тады сорамам павінен будзеш заняць апошняе месца. А калі цябе запросяць, прыйдзі і сядай на апошняе месца. Каб той, хто цябе запрасіў, падышоў да цябе і сказаў: «Дружа, перасядзь вышэй». Тады будзе табе пашана перад усімі, хто сядзіць з табою. Кожны, хто узвышае сябе, будзе паніжаны, а хто паніжае сябе, узвысіцца. Пасля Езус сказаў таму, хто запрасіў яго: «Калі налажваеш абед ці вячэру, не кліч сяброў тваіх, ні братоў тваіх, ні родных тваіх, ні суседзяў багатых, каб і яны не паклікалі цябе ў адказ, і ты атрымаў бы адплату. Але калі наладжваеш гасціну, кліч убогіх, калекаў, кульгавых, невідушчых, і шчаслівы будзеш, што яны не маюць як адплаціць табе, бо адплаціцца табе у дзень уваскресення справядлівых». Гэта слова Пана. Милые братья и сестры, литургия сегодняшней недели запрошает, конечно, так, отчули, как и побачили, которые до того, как мы с вами затрымались и задумались над понятиями ганарыстости, ганарливости, пыхи, один из головных врагов, и покоры. Чому это так вельми важно? Бо такое доброе, правильное разумение, что такое пыха, ганарыстость, будет для нас полной такой вакциной, для того, как мы просто не отрутили свое життя наступствами этой pewnej схильности, которая может быть часткой нас. Ну и наоборот, познавание чьей-то покоры, разумение, это понятие, бо не завжди это так до конца здається, про людей принимая покору, здається часами як щось, ну такое, може і добре, але не для мене. Бо не хочу быть покорным, хочу здобывать, хочу иметь. Правильное разумение вот этого понятия покора так само, думаю, дасть нам и правильно так само направо разумение так само и моего життя. Іншими словами, можно сказать, что пыха – это то, что ведет нас до пекла, а покора – то, что ведет нас до полноты життя. Это значит до неба, до избавления. И сегодня в первом же читании мы маем певную подсказку, это книга «Мудрости Сираха», где говорка идет об том, что Сирах кажет, что нема леку на недолю ганарыстага, бо паросток зла пустил у им корени. Нема леку на ганарыстага, на долю ганарыстага, бо паросток зла пустил корени. Вось гэты вобраз, думаю, вельмі вымоўны, бо сэрца чалавека, у якім вельмі шмат дазволу на зло, яно апанаванае менавіта такімі каранямі. Бо не просто, што зло так толькі трошки там пабруdziło. Яно аплятае каранямі, потому что человек не мае уже улады над собой. Подойдите, есть понятие опантаны злым духом. Это и есть разумение таким, что человек не то, что только поддается как бы спокусе злому,
але ён настолькі ўжо зняволены гэтым вось путамі зла, што нават тады, калі яму хочацца добра, хочацца Бога, ён гэтага не можа ўчыніць, не можа ўжо зрабіць гэты крок. Апантанне з путамі звязаны. І сёння Сірах кажа нам, што ганарыстасць, пыха, гэта той грэх, які сапраўды так вось акутвае вось гэтымі путамі, што чалавек губляе той шлях да неба, адыходзіць ад таго, да чаго Бог яго паклікаў. Бо ганарыстасць, бо чалавек ганарлівы, ганарысты гэта той, таксама, які вельмі часта закрыты на праўду. Яму здаецца, што ўсё ведаю, нейкія аргументы больш мне не патрэбныя. Я являюся крыніцай вось гэтай глыбіні ўсяго пазнання. І адсюль наступны крок, бо гэта таксама закрыта, чалавек закрываецца на праўду, то ён закрываецца на Бога. Бо у Євангелії паводле Яна ми читаємо, як Ісус сам каже: «Я правда». Життя, я правда. Бог, Ісус Христос, це правда, і коли чоловік праз пиху, праз очі грех, закривається на правду, закривається на самого Бога. Не дозволяє йому увійти в життя. Ну і супротивленість, ось этой ганарыстости, пыхте, и это покора. Я уже тут вспоминал на початку, что есть часами какая свідомість, якби міркування, що покора – це щось, це слабость. Ну, покорний чоловік – це той слабий, якого всі попіхають, які не добиваються нічого, бо він завжди десь там ззаді, ніколи там наперед не вийде нічого. Але це таке, це правда в тим, що Бог – це мій створця, той, який мене створив, який мене покликав, який одовує мені свою ласку і правду про те, що цієї ласки потребую, що я не Бог, і тому сам по собі можу собі жити, але я потребую цієї Божої ласки. І ось правда відкричусь на це, на тим, так само про свою слабость, про те, що мені не отримовується. Так далі, правда в этом, так само прийняття этой правди і відкритість на Бога, просьба на Його, як Він той, що я вмію побачити правду про самого себе. Это есть покора. И до такой покоры мы маем примкнуться. Это не справа одного только выбора якогось, чи одной такой хвилины. Это отставание в правде перед самим собою в разных жизненных ситуациях наших. Когда правда открывается нам, мы себе до конца так само не знаем еще, не ведаем як себе. Будем поводить в той чи іншій ситуації. Просто ми її ще не пережили. Здариться це, побачимо, які є ми. Але тут і тепер може для нас ця правда бути, що закрита. І тому от сьогодні Ісус Христос вчить нас такої покори. Бо покора – це супротивлеглость, навіть такої ганарistості. То, що мене закриває на Бога, то, що мене закриває так само на другого чоловіка. Правда, з неба чоловік, збавлення нашого, що не дойдемо туди, не отримаємо його. І менавіта просто, як би здавалося, такий грех, доголовний грехом. І апошнє, що сьогодні зв'язано з гэтым, Пан Єсус сьогодні, вучачи господаря, який зладив цю гостину, і запросив на з'їсти разом з ним, вучить, дає певне того повчення, думаю, вельми важне. І каже, коли робиш гостину, то не клич до себе, там, тих родних, братов, сестер, тих, і так далі, але поклич щось бідних, кульгавих, які не можуть сплатити. Подождите, это не значит, что Пан Иисус скажет, конечно же, тем, что теперь не имеется сносин никаких со своими близкими и родными. Это, конечно, неправильно. Это так само подобный в образ. У тем, что запрошение другого человека, або той момент, когда мы даем ему, ну, скажем так, дозволяем ему увойти у сносины з нами. По-первых, можем закрыться, сказать, я не хочу с тобой ничего иметь супольного. И ничего не отрывается. Але вось запрошение, это не только справа має бути, і Бог Ісус нас,
Тільки справа того, чи хтось мені може щось дати у сенсі такий практичний. Буду я мати користь від того чоловіка чи ні? Буду, ну окей, хай буде моїм добрим знайомим, може і сябрами. А не буду, ну то в принципі він мені не потрібен. Иисус Христос остерегает нас вообще от такого подхода. И кажется, что запрошение, это значит дозволить человеку войти в твое життя. Это не только призма практичности, але это дотичить особливий спосіб, здається, часами відносимо нам от у сім'ї, поглядите. Бо на певному таким часті життя є так, що є практичне застосування. Ти мені потрібен для того і того, а я тобі потрібен для того і того. Але приходить той час, коли може якби у якимось сенсі не потрібне, бо ми вже самі разом з усім, то що тепер заходимося, часами так і буває. Але я засновуюся не для того, що я маю практичну пользу з другого чоловіка, а з того, що я маю вартість для мене як чоловік, кого я покохав і кому хочу посвячити своє життя. Это дотичить міжнародних відносин, ситуацій, тому що Пан Єсус не перестерігає. Не трактувати чоловіка тільки в такий технічний, практичний спосіб, але бачити чоловіку вартість, тому що він є, тому що так само Боже створення, і він поставлений у твоєму житті. Молимося, так покорний кожного з нас, щоб вона стала на той дорогою, яку приведе нас до збавлення. Визнай нашу віру. І віру один на Бога. Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, усяго башного и небашного, и единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, перед усими веками, Бога от Бога, святло от святла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносудного Отцу, раз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стався человеком, угрижованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес погодле Писания, и взошел на небо, сядись праворуч Отца, и знов прийде у хвале, судить живых и померлых, и его володарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який Зайца и Сына походить, якому разом Зайцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовлял праз пророков, веру в один и святый католический апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. Раз Єсуса Христа, який з'являється для нас дорогою, правдою і життям, узнесемо до Бога наше покорне молитву. Молимося за святий Костел, як ідучи за Єсусом Христом, і Він з непохитної віри викривав усі випробування. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимося за духовенство, щоб свою мудрость оно черпало з криниці Божого Слова. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимося за тих, хто не виконує Божих заповідей, щоб убачили у їх добриню клопот і любов Небесного Отця. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимося за людей, які пакутують від п'янства, щоб вони знайшли в собі сили для переодолення своєї слабості. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимося за невіруючих людей. Христос, кого вони ще не прийняли у своє серце, перемінив життя. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимося Боже благословення всіх потребних дарах Духа Святого для дітей, молоді, наставників, вихователів на новий навчальний катехетичний формаційний год. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимося Боже благословення, так само всіх потребних ласкав для чину живого рожанця нашої парафії. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. І молимося за нас, тут собраних,
каб мы заўсёды шукалі Божую волю і ўмелі яе выконваць. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Добрый Боже, Ты постоянно наполняешь нас своими дарами. Учини, как мы праз познание Твоей добрыни научились любить Тебе. Праз Христа, Пана нашего. Аминь. Номер 106. 106.